Вітаю, шановні телеглядачі! Привіт! Ми раді вас вітати з нашою Кірою у нас в студії. Також ми знаємо, що ви до нас приєднаєтесь, і ми разом будемо дізнаватися багато цікавих фактів. Ти готова? Так. Ну і я також вважаю, що ви також готові з нами дізнаватися дуже багато цікавостей. Тож, давай, Кірочко, з тобою поговоримо. Чи ти взагалі колись дивилася мультика про Аладдіна? Так. І що ти, як тобі цей мультик? Ну, дуже якісний і дуже веселий. А скажи, а тобі подобався там такий персонаж, як Джин? Так. Да. А чи тобі ще інший хтось подобався, Аладдін, наприклад? Жасмін подобалася. А що ти можеш сказати про Джина? Ти б хотіла собі такого Джина, друга, да, в житті? Так? А як ти вважаєш, у сучасному світі взагалі існують Джини? Ну, навірно. А що б ти якби зустріла Джина завтра або сьогодні, що б ти у нього запитала? Або побажала, які бажання б? Ну, взагалі, я спочатку хотіла б собі братика або сестричку. Це перше бажання, так. Ще яке наступне? Ну, я не знаю, я поки над цим не думала, я поки тільки хотіла братику або сестричку і собі кошечку, а третє бажання я ще не знаю. О, про кішечок ми будемо довго говорити, і сьогодні ми також будемо про них говорити. А щодо Джина, ти б хотіла, от якби була в тебе можливість вдома створити Джина? Угу. А чи хотіла б дізнатися, як можна це зробити? А як? У нас є дуже такий цікавий експеримент, і наш дослідник, професор, він розповість, як це зробити. Ти б хотіла це подивитися? Дуже. Я також вважаю, що нашим маленьким глядачам також було цікаво, як зробити нашого штучного джина у себе вдома. Тож переходимо до нашої рубрики дослідів. Привіт, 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 маленькі науковці. Мене звати професор Протон, а допомагає мені сьогодні моя асистентка Олександра Євгеніївна. Олександра Євгеніївна, можемо починати? Так. Дуже добре. Зараз ми з вами трошки такий чарівний. Спробуємо зробити експеримент. Ми викличемо з вами наукового джина. Ви знаєте, хто такий джин? Ну, джин, що він робить? Він виконує бажання. Виконує бажання. Наш джин також виконує бажання. Зараз ми його спробуємо викликати, а ви поки що подумайте, що би вам хотілося найбільше, тільки нікому не кажіть. А я поки що розповідаю, що нам для цього буде потрібно. Ми беремо ось таку спеціальну таку наукову пляшечку, вона називається колба. Тепер, ось в цій пляшці у мене знаходиться така речовина, яка називається перекис водню або гідрооксид водню. Для чого використовується перекис водню? В медицині для того, щоб обрабатувати рани. Обробляти, так. Якщо крапельку на поріз капнути, то вона пошипіла, і там ніяких мікробів нема. Але в медицині використовується 3 або 5% розчин перекису водню, а у мене дуже-дуже концентрований 35% розчин перекису водню. Я наливаю його сюди. Ви бачите, я спеціально одягнув рукавички, тому що не дуже приємно, коли він потрапляє на руки. Наливаємо трошки перекису водню сюди в колбу. Ну і тепер залишилось тільки одне – загадати бажання. Подумайте про своє бажання і подмухайте ось сюди в колбу. Подмухайте ось так. Загадали? Дуже добре. А тепер маленькі глядачі також можуть загадати бажання, але швидко-швидко. І також подмухати, і всі бажання прилетять ось сюди. Давайте спробуємо. Ага, є. Так, закрили. Ну і тепер будете мені допомагати. Тепер у мене є такий спеціальний чорний пісок. Марганцева руда. Ми беремо трошки-трошки, ось так от на ложечку. Я її даю вам. І на 1, 2, 3 ви перевертаєте все туди у колбу. Добре? На витягнутій руці. Добре? І 1, 2, 3. І ось така приголомшлива реакція у нас вийшла. Ви бачите, джин нас почув, і обов'язково усі бажання, усе станеться. Ця колба зараз дуже гаряча, в результаті реакції джина вона дуже нагрілася, можна спробувати пальчиком. Гаряча, правда? Так. Ну, дуже добре.
Отже, тепер нам залишається тільки попрощатися. До нових зустрічей, до побачення. До побачення. Ось такого цікавого джина можна створити у себе вдома, навіть без всіляких там складнощів. Що ти, Кіра, зрозуміла, як можна з такого друга в себе викликати вдома? Так, зрозуміла. І що, ти будеш його викликати щодня? Не щодня, бо після реакції, здається, треба буде відмивати кімнату. І не тільки кімнату, а й себе, власне, будеш відмивати, і всіх оточуючих, котрі там знаходилися. Ну, взагалі-то так, джина, до речі, дуже таки складно там створити за допомогою цих всяких штук, всіх оцих хімічних сполук. Але все-таки можна раз на місяць проводити такі досліди, і коли в тебе там якийсь екзамен або якась контрольна буде, напевно, ти будеш викликати такого джина, так? І що ти будеш бажати в нього там якісь певні оцінки. Щоб на кожну контрольну і на кожну самостійну викликати джина, це ж треба раз в неділю. Ну, якщо так контрольні досить таки часто, ну, краще вже тоді в такому разі готуватися до контрольних самим, аніж відмивати кімнату. Це, напевно, так. Ну, тоді добре. А щось іще ми вже, як говоримо, проголоднілися. До речі, про апетит. А чи ти часто взагалі їси на день? Як ти взагалі харчуєшся? Я можу їсти часто, але якщо я не їм часто, я їм рідко. А що ти взагалом їси? Які твої улюблені страви, можливо? Я дуже люблю картоплю у будь-якому виді і люблю м'ясо. Ми тут вже так заговорили про їжу, в мене вже аж слюнки потекли. А ти знаєш, що таке апетит, до речі? Ну, знаю. І що це, на твою думку, таке? Це тоді, коли дуже кушать хочеться. Це дійсно так? А ти, до речі, дуже часто проголодуєшся? Чомусь на канікулах? Авторський неологізм. Чомусь на канікулах я не дуже хочу їсти, а коли я ходжу в школу, мені дуже їсти хочеться. Напевно, це заняття тебе так втомлюють, і ти відчуваєш таку відчуття голоду. Навірно. Ну, тож, давай більше дізнаємося про апетит. Я тобі пропоную дізнатися більше, що це таке, і як з ним справлятися, як краще його там перекусювати, їсти як частіше, щоб він тебе не так часто турбував. Тож, давайте перейдемо до нашої рубрики цікавих фактів і дізнаємося про апетит більше. Слово «апетит» перекладається від латинської як «бажання». Це відчуття, що регулює постачання до організму харчів. Апетит є виразом природної потреби людини в їжі, а потреба ця виражена у почутті голоду. Як правило, витрачання енергії зумовлене постійними фізичними вправами, викликає потребу відновити запас калорій. У людини може погіршитися апетит з різних причин. Наприклад, у результаті депресії, нудьги, самотності, хронічних захворювань. Нерідко буває, що у одних дітей хороший апетит, а у інших – поганий. Справа в тому, що всі діти ростуть по-різному, тому одні потребують більшої кількості енергії, а іншим потрібно менше. Батькам не слід турбуватися про апетит свого малюка, якщо його вага перебуває у нормальних рамках. Аби не зашкодити здоров'ю, лікарі радять втамовувати апетит корисною їжею та перекусами. Ось такі цікаві факти про апетит. Ну що ти ще, Кіро, не проголодніла? Трошки. Трошки зголодніла. Ну нічого, трішки ще нам залишилось поговорити, дізнаємось ще багато фактів, ще наситимося нашими фактами, а потім уже будемо переступати до їжі. Тож, знаєш, що ти дуже полюбляєш котиків, але, на жаль, тобі ще немає котика власного, так? Так. Якого тобі хотілося б мати котика в себе вдома? Ну, я не знаю, якогось чорного кольора чи білого. Але очі мені подобаються голубі у котиків. Ой, блакитні очі у котиків – це дуже симпатичні коти. До речі, не всі породи котів породам притаманні такі блакитні очі. Можливо, ти знаєш якісь певні породи, які мають блакитні очі у котиків? Знаю. Які це саме? Охоса зуміс. І що це за порода така цікава? Це така порода, схрещена з різних котиків, яка не є сіамською чи ангорською. І має голубі очі. Це дуже красивий котик, він дуже мирний і дуже підходить для сімейного життя з дітьми. Ой, ну дуже такі котики, вважаю, що блакитноокі котики, вони дуже милі і дуже вони властиві для сімейних, більш для сімей, для великих родин. Ну тож, а сьогодні і зараз я тобі пропоную і нашим телеглядачам дізнатися більше про такого котика, як Чаузі. Ти щось чула про такого котика?
Ну, ні, ні. Ну, здебільшого існує дуже багато порід, але сьогодні пропонуємо дізнатися трішки більше про цього котика. Дивимося. Чаузі – незвична порода кішки, яку не часто зустрінеш у когось вдома. Своєю зовнішністю вона нагадує дику рись, що живе у лісі. Але якщо її побачите, не лякайтеся. Насправді ці котики дуже милі, лагідні і добрі створіння. Вони не полюбляють залишатися на самоті, обожнюють перебувати поруч з господарем, ластитися і муркотіти. За характером вони дуже грайливі і рухливі. Чудово лазять по деревах, люблять полювати на мишей і навіть дрібних пташок. Крім того, ця тваринка із задоволенням плаває і купається у воді. Поруч із нею ніколи не засумуєш. А ще такі пухнастики дуже сміливі і граціозні. Зовнішність у них не менш цікава. Чаузі мають витягнуту мордочку, круглі оченята і великі вуха, на кінчиках яких пасма немов у білочки, а за кольором можуть бути чорними, сріблястими або жовто-коричневими. Ну ось ми дізналися про такого цікавого котика. Як тобі такий котик? Дуже гарний. Ти б хотіла собі такого? Напевно, коли будемо вибирати котика, я буду вибирати між породою Хоса Зуміс і між цією. Ну, дуже добре, що ти вже знаєш не тільки про одного котика, а й про такого іще, таку породу іншого – Чаузі, так? Так. Тож, дуже багато котиків іще існує, і я сподіваюся, що ти ще познайомишся з багатьма іншими котиками. Але зараз уже, на жаль, наша програма надходить, добігає кінця. Нас чекає мультик. І вам, телеглядачі, я бажаю насититися і переглянути мультфільм. І бажаємо вам приємних моментів. До зустрічі! До побачення!